минула доба в зоні АТО не пройшла повністю спокійно. Якщо майже до 18-ї години вздовж лінії розмежування обстрілів не було, то після 6-ї вечора ворог продовжив збройні провокації. Так, близько 18-ї години в районі населеного пункту Сизе, що на Луганському напрямку, диверсійна розвідувальна група бойовиків до 7 чоловік за підтримки стрілецької зброї і гранатометів намагалася обійти наш опорний пункт. В результаті бойового зіткнення противник відступив. Крім того, о 18:25 злочинці зі стрілецької зброї обстріляли наші підрозділи в Майорську на Артемівському напрямку, а близько 23-ї години бойовики били з 82-мм міномету по українських позиціях у Мар'янці. Загалом, упродовж минулої доби проросійські бандформування тричі порушували перемир'я. Після опівночі 8 вересня о 1:40 в районі селища Сизе, неподалік опорного пункту сил АТО, де декілька годин тому відбувся бій, ворожі диверсанти знову невдало намагалися прорвати нашу оборону.